Доброго вечора. Дякую, Сергій, за таку чудову підводочку до нашого виступу. Насправді, скажіть мені, будь ласка, чи видно мене і чи чути мене? О, супер. Супер, насправді дуже приємно сьогодні ввечері знаходитися в такій чудовій компанії. Географія дійсно широка, не тільки місто Ужгород, але й Мукачево, і Харків, чим я приємно здивована та вражена. Я постараюся сьогодні надати вам багато цікавої інформації та про можливість нашого сервісу подарунків. А перш за все, хотілося б, звичайно, з вами познайомитися трошки, розповісти про себе. Як ми з Сергієм домовимось про слайди, так? Я буду казати наступний. Отже, мене звати Ольга Лінзур, і одразу Сергій наступний. Я трошки буквально декілька слів розповім про себе, щоб ви знали, хто я є і чому я маю право сьогодні з вами ввечері спілкуватися. Насправді я є керівником організації «Свят Поділля» та керівником сервісу подарунків «Happy Box». «Happy Box» – це такий сервіс подарунків, який є, можливо, нашим відгалудженням в організації «Свят Поділля». Я є весільним організатором на Закарпатті, автор посібника власного, автор власного блогу та автор проєкту «Lindor Consulting Group». Ось багато цих моїх переваг на сьогоднішній день вже є, чим я надзвичайно пишаюся. І сьогодні я буду акцентувати увагу на сервісі подарунків «Happy Box». Давайте, Сергій, будь ласка, наступний. Я вам розповім, які є у вас можливості у наших партнерів, колег, а й, звичайно, забула, хана дружина та мама свого синочка. Можливо, він сьогодні навіть передасть вам вітання. Отже, сервіс подарунків «Happy Box». Що це таке? Одразу хотілося б з вами домовитися, що якщо у вас будуть виникати питання по ходу моєї презентації, будь ласка, пишіть мені в чат, щоб у нас було динамічне таке спілкування, і я одразу буду відповідати на ті запитання, які у вас виникнуть. Отже, сервіс подарунків «Happy Box» – це можливість замовити абсолютно різноманітні подарунки. Основною нашою спеціалізацією, як ви бачите на даних картинках, являються квіти, а також різні оригінальні речі, які ми вміємо гарно запакувати та продемонструвати для наших клієнтів. Давайте, Сергій, наступний. Я трошки розповім вам детальніше про квіти. На жаль, квіти ми не відправляємо по Україні, але такі як солодощі, мармелади, шоколади, різноманітні цікаві речі ручної роботи, у нас є можливість відправляти по Україні завдяки нашим кур'єрським службам. Отже, «Happy Box» – це... Зараз я вам буду детальніше розповідати про всі наші напрямки подарунків, і ви побачите, який у нас є багатий вибір. Давайте, Сергій, наступне, я трошки розповім про квіти. Квіткові композиції... Світлана, будь ласка, в кінці Сергій так заінтригував спеціальною акцією для наших партнерів, для вас, для присутніх сьогодні, що, я думаю, ви зацікавитеся даною можливістю. Отже, трошки розповім вам про квіткові композиції в коробках. Насправді ця тема буде більш актуальною для міста Ужгорода, а також для тих районів, які є поблизу. В Мукачево ми також робимо доставочку, але це обумовлюється індивідуально. Якщо це великі замовлення, або якщо є можливість транспортувати квіти в Мукачево, або ну, в інші райони нашого Закарпаття. На жаль, в Харків та інші міста ми не відправляємо. Супер. На жаль, в Харків ми квіти не відправляємо. Чому? Тому що вони не зможуть доїхати, але якщо ви будете в Ужгороді, то ви можете їх відвезти до себе в Харків. Наші клієнти возили їх в Київ і абсолютно круто квіти доїхали і вижили. Бачите, якого різнопланового квіти можуть бути, як вони можуть виглядати, да, як вони можуть комбінуватися. Коробочки у нас не ручної роботи, це дизайнерські, різні роботи, спеціально виготовлені так, з різними візеруночками. Тобто ви бачите, що тут намальовані троянди, різні у нас є коробочки. Тобто вони дійсно виглядають
сама коробочка вже виглядає круто, коли ви її даруєте. А коли знімається кришечка і людина бачить, що насправді там є всередині, то це завжди такий ефект вау, захоплення. А ну, дана дівчина, наприклад, ще треба мати силу потримати таку коробочку в руках, бо насправді вони дуже важкі, коли вони наповняються повністю квітами. А квіти туди ставляться не просто так, вони ставляться у спеціальну таку губочку, звідки вони п'ють воду. Тобто квіти, якщо ви їх даруєте в даній коробці, вони зберігаються від 5 днів до 2 тижнів, в залежності від того, яка квітка в нас є всередині. А давайте, Сергій, ще наступну. І ви бачите, що разом з квітами в коробочках ми поєднуємо такі цікаві печенюшечки, да, печенічка, макаруни вони називаються. Насправді не тільки макаруни ми можемо поєднувати з квітами, а і поруч з квітами ми ставимо шоколад, мармелад. Я вам зараз трошки далі покажу, як він виглядає. Подобаються вам такі коробочки з квітами? Скажіть, тут є жінки, Світлана вже написала, що хоче, можливо, ще хтось проник цією ідеєю подарувати саме таку коробочку. Насправді, це дуже цікава альтернатива букетам, да, які на сьогоднішній момент вже, ну, можна сказати так, відходять на другий план, да, тому що завжди хочеться чогось... Шоколад. Завжди хочеться чогось такого цікавого. Насправді світ іде вперед, ми рухаємося, і для наших клієнтів ми стараємося створити завжди щось новеньке, щось цікаве. Букети вже всі отримували, всі дарували, а ось такі квіти в коробочках ще не всі отримували. І ну, насправді не так багато місць є, де їх можна замовити дійсно професійно, хто це робить. І ще, що немаловажливо, коли ви даруєте квітку в такій коробочці, то ця коробочка залишається назавжди. Да? Тобто її потім можна використовувати під різні речі. Угу, це ще про квіти. Так, давайте, Сергій, про шоколад я зараз вже буду розповідати. По квітам, в принципі, зрозуміло, так? Тобто, якщо ви будете десь в Ужгороді, будь ласка, ми раді вас вітати, заходьте, ми зробимо для вас такі квіткові композиції. Що ще важливо, замовлення ми приймаємо за день. Хоча би, да, хоча би за день, щоб ви нас попередили, що вам, наприклад, на завтра треба буде таку-то коробочку, тому що весь асортимент квітів ми не зберігаємо в себе в магазині, і ми все робимо свіженьке під замовлення. Навіть у нас є така практика нічних замовлень, я не дуже на цьому акцентуюся, але насправді ми це робили, це нічні доставочки, да, рівно в 12 годин ночі клієнту тінь-дінь. Кур'єрська доставочка і такий подарунок. Ну, круто, насправді, в день народження, так, донечка захотіла привітати матусю. Далі, що я вам хочу запропонувати, це унікальний шоколад, так, вашій увазі. Що це за шоколад? Це такі подарункові коробочки на 12 або на 20 шоколадочок. Кожна з них, як ви бачите на картиночці, запакована окремо. І на кожній є якийсь цікавий або малюночок, або надпис, саме по темі коробочки. Тобто ми бачимо, що є окремо коробочки найкращої подрузі, є окремо коробочки теми «Я солодке кохання». Насправді вибір їх є дуже великий, у нас широкий, вони представлені на сайті Benefit, тобто ви можете зайти подивитися, є і татусеві, і бабусі, і матусі, і брату. Вибір дійсно великий, широкий. І квіткові композиції, як я вам казала, ми робимо також із таким шоколадом. Да? Тобто ми можемо половину коробочки наповнити квітами, а на іншу частину поставити шоколад тій людині, да, для якої ви робите подаруночок. Є шоколад з днем народження, є шоколад з найкращими побажаннями, який підходить, в принципі, на різні випадки життя, да, для різних людей. Давайте, Сергій, наступний. Про мармелад і конфітюр трошки вам розкажу. Ага, ну що ще по шоколаду додам. Ми його робимо не самі, не вручну. Це заводський шоколад, сертифікований, тобто є сертифікати якості. Це саме стосується і мармеладу, і конфітюру. Я до цього підходжу досить ретельно, так, виважено.
І вся наша продукція, якою ми займаємося, це сертифікована і якісна продукція. Щодо мармеладу і конфітюру, це абсолютно натуральні речі, конфітюрки, мармелади, вареньки, які виготовляються по спеціальній технології і тільки з натуральних інгредієнтів. Тобто там немає барвників, ГМО і так далі. Що ще додати до мармеладу конфітюру? Вибір у нас також їх дуже великий, дуже широкий, в межах того, що там є навіть такі цікаві поєднання смаків, до прикладу, яблуко, розмарин, ви бачите на картинці апельсин, віскі, дуже класно пасує з Джек Деніелсом в чудовій подарунковій коробочці, яке все дуже гарно оформляється, і таким подаруночком гарний вечір вам забезпечено, як мінімум. Ці мармелади, конфітюри ми також комбінуємо як з квітами, так і з різними шоколадками чи виробами якоїсь ручної роботи. Зараз ми трохи ми побачимо, да, як ще можуть виглядати наші подарункові коробочки. Давайте, Сергій, наступний. Що у нас ще є в асортименті цікавого? Ось такі от подарункові коробочки, те, про що я вам говорю, так? Ми можемо їх поєднувати, не обов'язково з квітами, да? Але це може бути, бачите, тут є ще Jam Eat, серія наших конфітюрів, це йде смачний чай, це йдуть якісь цікаві такі чашечки, чи вироби якісь ручної роботи, чи ми комбінуємо абсолютно різні подарункові коробочки. До речі, ось такі подарункові коробочки ми відправляємо по Україні. Тобто неважливо, в якому місті ви знаходитеся, широка у нас географія, і без проблем кур'єрські служби доставляють дані подаруночки до замовника. І, до речі, Сергій, вже на сьогоднішній день є можливість доставляти додому у Нової Пошти, і наші клієнти користуються цією можливістю, замовляючи подаруночок, роблять доставочку додому, і також іменинник отримує такий цікавий, приємний сюрприз. Будь ласка, можливо, у вас в ході моєї презентації виникли якісь питання щодо таких подарункових коробочок. Ми їх готуємо під замовлення, тобто у нас немає такого, що вже там стоять, зібрані, представлені. Тому асортимент на сайті буде поновлюватися. Ми завжди створюємо кожен подарунок індивідуально, так? Тобто по вашому бажанню, під ваше замовлення, на ту суму, на яку ви розраховуєте, ми можемо зібрати будь-який подаруночок. Давайте, Сергій, тоді наступний. Ага, ось така от теж чудова коробочка, зібрана чарівній жінці. Дякую, Світлана. Насправді дуже приємно. Насправді багато хто так реагує на дані подаруночки, тому що в нас в Закарпатті взагалі немає такого сервісу, і коли створювався наш проект, так виникала ідея, бралися всі можливі варіанти. Мені насправді хотілося в Закарпатті створити такий сервіс, який би міг допомогти вам в такій ситуації, як Сергій презентував, да, коли ви думаєте, що би подарувати, а хочете щось цікавенького. Насправді зараз дуже багато хто дарує просто гроші, але все одно хочеться якогось доповнення, якогось такого маленького сюрпризу, чи якогось такого знаку уваги, вияву. А подарувати шоколад ті ж чарівні жінці, так, з надписом, де є 20 шоколадочок, кожна запакована окремо, і на кожній пише, наскільки вона чарівна і просто неймовірна жінка, і з солодким мармеладом в поєднанні з красивою чашечкою і з авторськими листівочками, які також у нас є, це дійсно класно, круто і зовсім свято, потім вже сприймається по-іншому. І насправді, якщо ви подаруєте такий подаруночок, то ви залишитесь надовго в гадці, дійсно вразити свого керівника, то тоді звертаються до нас і потім ми отримуємо. Можна і так, можна і, тобто одній жінці ще 20, можна розділити. Опа, до мене так.
можна розділити. Я бачу, що видно мене, так? Давайте, Сергій, наступний, подивимося, що в нас там ще є цікавенького. Насправді є вибір подаруночків бачите різний. От ми робили такі подаруночки, це пасхальні йдуть, так? Тобто ми готуємося до кожного свята, до будь-якої події і на такі от свята, коли йде Пасха, Новий рік, 8 березня, День Валентина. Ми готуємо для вас спеціальні подарунки, яких ну, загалом протягом року немає, да? От саме в свята от ми, наприклад, робили саме ці пасхальні подаруночки. А давайте наступний. Також у нас є чудова можливість підготувати для вас, ваших рідних, друзів чи партнерів корпоративні подаруночки. Це можуть бути абсолютно різні корпоративні подаруночки. Ви бачите, від маленьких шоколадочок, да, на яких може йти надпис саме вашої компанії або конкретно побажання, яке ви хочете, яке було, яке має бути розміщене на цій шоколадці. Або це можуть бути квіткові композиції, або це можуть бути якісь такі маленькі унікальні подарункові коробочки, які ви хочете презентувати кожному своєму співробітнику на свята. Вибір у нас великий, широкий, але кожне з цих замовлень ми готуємо заздалегідь, тому без проблем, будь ласка, звертайтесь. У нас є така можливість виготовляти шоколад спеціально під ваше замовлення. І знову ж таки повторюся, що шоколад – це не ручної роботи, да? Це заводський шоколад, це з заводами, якими ми співпрацюємо, вони надають до нас такі послуги. Давайте далі, Сергій. І ще подивимося, що в нас цікаво. Ага, ну, Новий рік, я вже сказала вам. Насправді, сьогодні вже вересень, і до Нового року залишилося зовсім трошки. Тому я раджу вам вже задуматись, подумати над тим, які саме ексклюзивні подарунки ви би хотіли підготувати для ваших рідних. І, будь ласка, ми виготовимо все за вашим індивідуальним замовленням. І давайте одразу, Сергій, наступний слайд, там я трошки розповім про те, що дійсно кожен з наших подаруночків ми розробляємо індивідуально. Ми підходимо до цього скоро. Ми підходимо до цього до цієї справи з любов'ю. Ми працюємо над кожним замовленням, і наші подаруночки дійсно створюють особливий настрій. Практично ще не було такої ситуації, щоб ми зробили абсолютно два одинакових подаруночки. Кожен із наших подаруночків він якимось особливим відрізняється, чи це квіткові композиції, чи це подарункові наборчики. Ми завжди слухаємо, да, вас. Що би ви хотіли, як має виглядати цей подаруночок, на яку суму він має бути, і стараємося реалізувати ваші бажання на 100%. Давайте, Сергій, наступний. Вже підходимо до акції нашої. І вирішили ми зробити для вас такий приємний бонус. Це додаткова знижка 5% для учасників нашого вебінару. Ви бачите, що тут є код. Це промокод. Насправді це сьогоднішній день, сьогоднішній наш вечір, 19.09.2016. І якщо ви будете робити замовлення, то в коментарі обов'язково вкажіть цей промокод, і на кожне таке замовлення буде діяти додатково 5% знижки в період протягом місяця з 19 вересня по 19 жовтня. Насправді 18 жовтня в мене день народження, тому акція буде тривати в місяць, і я от зроблю такі подаруночки для кожного, хто буде хотіти замовити у нас такий подаруночок. Цей промокод можете собі десь зафіксувати, записати, або потім подивитися у перегляді нашої презентації. Дякую, Віталій. Насправді ми стараємося для кожного нашого клієнта, стараємося надати крутий сервіс, круті подаруночки, і дійсно у нас є ще такі подарунки для чоловіків, да, де дійсно унікальні якісь будуть дизайнерські речі. Дякую, я так розумію, це оплески. Дякую вам. Давайте, Сергій, ще наступний слайд для того, щоб підняти наш настрій.
Я вам бажаю насолоджуватися кожною миттю, кожним днем, не турбуватися стосовно того, що подарувати, довірте все нам. Ми подумаємо про те, як зробити подарунок дійсно хорошим, щоб він запам'ятався. Просто відпочивайте, насолоджуйтесь та отримуйте як тільки найкращі враження від подарованих вами подаруночків. Просто відпочивайте, а довірте можливість подумати над тим, що подарувати нам. Дякую вам за увагу, дякую за ці чудові оплески. Насправді було дуже приємно в такій компанії сьогодні знаходитися. Сподіваюся, я розповіла вам трошки про наш сервіс, і ви вже знаєте, що ви можете дарувати своїм рідним, близьким та друзям.